Ось у цій кам'яниці жив відомий композитор Станіслав Людкевич. І зараз тут починають облаштовувати меморіальний музей. Уже незабаром сюди зможуть потрапити відвідувачі. І 100 років свого життя знаний композитор, професор, критик. Музичний діяч Станіслав Людкевич лише 20 останніх літ мав власне помешкання. Цю землю місто надало йому у 50-х із суворими умовами. На цій ділянці, згідно типового проєкту, повинен був бути збудований будинок двоповерховий і обов'язково насадити мінімум 4 дерева, фруктові, а також бажано декоративні дерева. Перед будинком обов'язково повинен бути квітник. Ще рік тому тут мешкала вдова композитора Зиновія Штундер. Вона заповіла дім музею Соломії Крушельницької. Прошу, заходимо ми до будинку. Прошу заходити. Музей Соломії зараз як власник береться описувати всі експонати і формувати експозицію. Властиво в цій кімнаті була вітальня. Сюди сходився увесь музичний бомонд Львова. Таке ж призначення хочуть зберегти музейники. Облаштувати тут музичний салон. Щоб екскурсанти прийшли, вони могли тут сісти, та послухати музику, або розповідь, або лекцію. А усі автентичні скарби замешкають на другому поверсі. Тут будуть особисті речі Станіслава Людкевича та інтер'єр, як за його життя. Тут є три кімнати невеличкі, як ви бачите. Це робочий кабінет Станіслава Пилиповича, де, до речі, він і працював, і також зустрічався з друзями. Тут Станіслав Пилипович писав свої твори. Прошу, віденський чудесний рояль. Поруч була і залишиться спальня. Збереглося ліжко, як ви бачите, та і такий креденс, як то казали, дзеркало, стара шафа. Працівники музею знайшли тут особливий раритет – банти, якими пов'язував комір сорочки композитор. Він гарний мужчина був, дуже елегантно одягався, ну, дійсно, як митець одягався. І всі згадували, що в нього краваток не було, натомість він пов'язував такими вишуканими бантами стрічки. І от ми знайшли в двох таких коробочках різноманітні стрічки. Знайшли автографи, його ноти написані власноруч. Це варіації для фортепіано з оркестром. Це вояж, з яким Людкевич мандрував, поїздки відправлявся, так? Такі шкіряни є. Ну, а це, напевно, дому такий, можливо, домашній сейф. На жаль, він замкнувся і треба нам помордувати, щоб його відкрити. Втім, найперше, дім-садиба потребує капітального ремонту. Ви бачите ці стіни, так, ви бачите ці тріщини, але найгірше ще є в підвалі на першому поверсі, тому що в низині будинок побудований, тобто вогкість, грибок і всі наслідки від цього. На ремонт музейники проситимуть гроші у місті і чекають на меценатів. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Західнет новини.